Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вашему вниманию специальный выпуск, который посвящен всем делам с 15 по 19 марта 2024 года. Все расчеты делаем по киевскому времени. В первую очередь рассмотрим агрогороскоп. Итак, у нас 15 и 16 чистые энергии знака Близнецы. Растущая Луна заканчивается 16 уже время первой фазы, переход в другую. И вот 15-16 Луна в знаке Близнецы. Что здесь можно делать? 15 с 6 утра начинается хороший период. 16 до 18 вечера мы можем сеять семена цветов в заранее увлажненную землю. Кстати, и землянику, и клубнику эти семена тоже в заранее увлажненную землю сеем. И сеем семена валерианы. Это то, что любят близнецы. Далее, рассаду в близнецах не беспокоим ни 15, ни 16. Вот 15 и 16 для цветов. Здесь актуально посевы семян цветов во влажную землю. Ну и посадку можно. Сейчас очень многие в теплых странах, регионах и областях уже покупают росточки различных цветочных растений для открытого грунта. Вот, пожалуйста, тоже хорошее время именно для цветочных растений. Высаживайте цветочные растения. Комнатные растения требуют защиты от вредителей и от болезней. Поливы подкормки в близнецах не проводим, в это время растения заняты дыханием. В саду только уборка, никаких обрезок. Зеленые операции не проводим ни на каких растениях, но в теплых странах можно собирать урожай, а заготовки делать в любой стране. Квашение капусты не планируем. Настойки и сбор лекарственных трав 15-го хорошо, а вот с 16 только до 17 вечера. Рыбалку не планируем в близнецах, обычно здесь никакого улова не получается. Там, где уже начинается запрет, будьте внимательны, ничего не ловим, отдыхаем. Комнатные овощи требуют защиты от вредителей и болезней 15-16. Инкубация на эти дни не планируется. Ну а теперь сразу 3 дня буду рассматривать, чтобы объяснить, потому что уже снова появились вопросы, хотя мы уже по некоторым отдельным культурам объясняли вот этот период нахождения Луны в знаке Рак. Итак, давайте будем рассматривать. Это касается особенно посевов. 17 марта Луна из знака Близнецы перейдет в знак Рак. И это у нас будет период в 11:41. Ну и у нас утреннее время, часть заберет времени переход Луны из первой во вторую фазу. И поэтому получается после 12 часов как будто бы чистое время Рака. Но в это время как раз очень активно начинает работать энергия созвездия Ардра. А это созвездие находится под руководством, под покровительством Раху. Что такое Раху, мы убедились в прошлом году. Именно это созвездие и этот период знака Рак. В начале, когда вот заходит в знак Рак, и вот этот период у нас будет, кстати, до 15 часов 18-го, растения ослаблены очень. Еще что здесь у нас Солнце в знаке стихии воды. И получается, Ардра дает гниение растениям, плохую устойчивость против заболеваний. Плюс это знак стихии воды по Луне. И еще и Солнце в знаке стихии воды. И если мы в марте используем этот период, там в апреле, кстати, уже лучше ситуация, и Солнце уже будет в другом знаке. А вот здесь собрались вот эти энергии, которые мы в прошлом году тоже поймали и потеряли растения. Не говорю даже урожай, потому что растения мучились, болели сильно. Поэтому смотрите еще раз 17-го, после 18 часов можно только сидераты, но ничего другого не делаем. Для сидератов Ардра с Раху подходит, потому что они будут запаханы. Здесь мы урожай не получаем. И 18-го только после 15 часов, когда уже выходит Луна из созвездия Ардра и заходит в созвездие под покровительством Юпитера. Вот это теперь начинается прекрасное время. Юпитер дает силу, дает хороший урожай, дает энергетику хорошую. Поэтому 18-го после 15
19 часов начинаем сеять, а 19 у нас переход Луны из знака Рак в знак Лев будет в 21:34, но Луна без курса начинается в 20:53. Поэтому 19 работаем только до 20 часов. Итак, 18 после 15, 19 до 20, довольно-таки большой период, сеем семена на рассаду помидоров, перца, баклажанов, капусты, огурцов, различных зеленых культур, и сидираты здесь тоже, и проращивание семян. Как видите, достаточно времени, чтобы мы энергию знака Рак тоже взяли хорошую. И мы используем не только месячный, то есть лунный цикл лунной энергии, солнечной энергии, но и обязательно еще Юпитер. Юпитер дает очень хорошую устойчивость растений, хороший урожай. Вот поэтому вот объясняю, почему мы не используем вот этот весь период в марте месяце. Но так вышло, что в этот период у нас и Солнце находится в знаке стихии воды. И прошлогодний опыт свидетельствует о плохих результатах. Можете попробовать сами, кстати. Увидите, какой будет результат. Мы увидели это отличие, и поэтому делимся сейчас с вами. Ну что ж, дальше идем. Рассада 17-го. Здесь мы не используем ничего. Рассаду не беспокоим. А вот 18-го уже после 15 начинаем работать с рассадой. Пикировка, перевалка, пересадка, посадка рассады. 18 после 15, 19 до 20 вечера. Прекрасное время. Для цветов. Для цветов 17-го это комнатные цветы, комнатные растения наши и цветочная рассада, которая колосится на подоконниках. Здесь 17-го важно поливы после 12, подкормки вечером. В понедельник 18-го, вот в 15 часов начинаем работать с рассадой цветочной, и не только, но в данном случае мы о цветах говорим и комнатных растениях. Можно проводить перевалку комнатных растений, и поливы подкормки будут эффективными. Все эти работы начинаем 18 с 15 и завершаем 19 в 20 часов вечера. Поливы. Поливы у нас хорошо, начнем их проводить, эффективны будут 17 после 12 часов дня, 18 24 часа, 19 до 21 часа. Поливы. Подкормки начинаем 17 вечером, 17 вечером, 18 24 часа и 19 только до 18 часов. Пожалуйста, подкормки не до 21 часа. Поливать можем до 21, 18 завершите. В саду выходной. Только единственное, что 17 можно после 18 часов заняться стратификацией семян. Здесь для семян, туговсхожих семян, это будет нормально. Завершайте, кстати, уже стратификацию семян. Это, в принципе, практически уже завершение в марте месяце этой важной работы. Ну и можно проводить прививки 18 после 15 и 19 до 20 часов вечера. А дальше у нас все красные нет. Нельзя проводить зеленые операции 17, 18, 19. Нельзя собирать урожай, делать заготовки. Собирать урожай имеется в виду для длительного хранения. Нельзя квасить капусту, не готовим настойки и не собираем лекарственные травы. А вот рыбалку можно запланировать. Для комнатных овощей актуальны поливы и подкормочки. Причем 17-го поливы начинаем с 12 часов дня, подкормки вечером. 24 часа 18-го поливы и подкормки и 19-го подкормки до 18, поливы до 21 часа. И еще один важный раздел – инкубация. Вот закладываем яйца курей 17-го. 18-го куры перепелки у нас уже добавляются, и 19-го куры и перепелки на инкубацию или под квочку, или же в инкубаторы. Еще у нас очень важная рубрика, которая называется «Луна для дома и для здоровья». Снова же на этот период с 15 по 19 марта. Что здесь надо знать? Ну, многие уже ждали этот период растущей Луны, но здесь немножечко у нас будут срезы, и поэтому внимательно слушайте. Да, это растущая Луна, это хороший период, но у нас переход Луны из первой во вторую фазу идет 16 и 17. Поэтому, смотрите,
Начало дела и покупки мы можем 15 с 6 утра начинать и до конца суток. Дальше 16 с утра и до 18 часов. Дальше у нас переход Луны, мы не используем этот период. 17 после 12 часов дня, когда уже выйдет Луна из Луны без курса и начнется продуктивное время рака. И здесь и покупки можно уже организовывать после 12 часов дня и до конца суток. 18 никаких ограничений, целый день, чистенько все. 19 у нас вот так будет время распределено до 20 часов вечера. То есть с утра, с ночи, с 0 часов до 20, и до 20 у нас и покупки. Но всегда помните, что все, что вы хотите начинать, чтобы было успешно, нужно начинать после того, когда солнышко взойдет. И тогда все прекрасно будет насыщаться энергией, созидательной энергией солнца. Поэтому лучше все дела делать в светлое время дня. Ну что ж, давайте зайдем в дом, посмотрим, какие у нас тут могут быть дела с печкой и с другими источниками тепла. 15-16 обычно норма, здесь ветерок, не должно быть ни дыма, никаких проблем. Вот смотрите внимательно, стрижка волос, стрижка ногтей. 15 да, 16 да, но до 18 вечера, не позже. Покраску волос на эти дни то же самое, но используйте органические краски до 18 часов 16. Мыть волосы можно 2 дня. Не планируем сауну, уход за кожей в это время неблагоприятный. Очистка кожи на растущей луне не проводится, очищение организма тоже не планируем, и рукоделие тоже нет смысла начинать и делать что-то, оно будет неэффективным. Для теста нужно немножечко больше жидкости, когда готовите. Стирка и уборка. В близнецах, если что-то такая, вот текущая стирка, пыль, стирка такая, знаете, только есть запах, не грязная, вот это можно и стирать. И уборочка такая текущая, быстрая, тоже это делаем. Ремонтные работы тоже в этот период хорошо проводить, проветривание вещей при хорошей погоде тоже. Идем дальше. Вот дальше у нас 17, 18, 19, 3 дня. Здесь могут быть проблемы с источниками тепла, огня, вернее, печка, так что может быть дым. Но вот эти дни мы 17, 18, 19 не планируем и не проводим стрижку волос, стрижку ногтей и покраску волос. Мыть волосы можно только с 17 до 11:30, далее нет 18, 19 только после 21 часа 30 минут. Сауну не планируем на эти дни. Уход за кожей вот начинается после 12 часов дня, 17 хорошее время для того, чтобы кожа воспринимала вот эти прекрасные питательные маски. Делайте это еще и 18, 19 до 20 часов вечера. Не занимаемся очисткой кожи в эти дни, не очищаем организм и не занимаемся рукоделием. Тесто в этот период плывет, ведет. Стирка и уборка пишу «да» с плюсом. Вот здесь, когда сильно что-то грязное, в знаке рак, прекрасно все стирается. Ну, это 17, 18, вот 19 уже без плюса, до 18 часов нужно успеть все эти работы выполнить. Ремонтные работы не планируем, проветривание вещей тоже не планируем. Не планируем, потому что здесь много как раз стихии воды в этот период. И качество будет никакое. Я стараюсь очень мягко об этом говорить. А теперь рассмотрим нашу постоянную рубрику «Здоровье». Итак, 15, 16 и 17 будут работать энергии Луны в знаке Близнецы. Ну а в Близнецах уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечья, кисти рук, запястья, локтевые суставы, вегетативная, нервная и дыхательная системы. При Луне в знаке Близнецы нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, на бронхах, на трахее и языке
и нельзя зубы беспокоить в это время. Наблюдаются обострение заболеваний ОРВИ в этот период, астмы, обостряются ларингит, пневмонии, плеврит, щитовидная и вилочковая железа тоже в это время под ударом. 17-го также будут работать энергии знака Рак, а также 18-го и 19-го. Это все время нахождения Луны в знаке Рак и работают энергии этого знака. Еще раз это повторяю. Итак, в это время в Раке уязвимы грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, пищевод, нервная и пищеварительная системы. При Луне в знаке Рак нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах. В этот период сильно обостряются астма, трахеит, пневмония, если есть такие заболевания, будьте внимательны. Беспокоят гастриты, язва желудка, диабет и изжога. Не допускайте переохлаждения, не проводите в это время голодания. На растущей Луне благоприятно лечение артритов, артрозов, радикулитов, суставов, лечение поджелудочного пузыря, межпозвонковых грыж, костей. И что касается зубов, мы уже давали отдельно гороскоп. Напомним, что 17 марта после 12 часов можно заниматься лечением и протезированием зубов. А вот удалять зубы можно 18 и 19. Кстати, лечение и протезирование с 17 после 12 и 18-19. А вот удалять планируйте на 18 и 19. Да, это растущая Луна, начальная стадия, но если есть острая необходимость в этом, пожалуйста, используйте вот эти дни. На этом наш специальный выпуск завершен. Его подготовили Раиса Греченко и Александр Волик. Желаем вам успеха во всех ваших делах, тепла и уюта в ваших домах, здоровья вам крепкого и до новых встреч на нашем канале в новых відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні спеціальний випуск. І ми розглянемо всі справи, які ми плануємо чи не плануємо, щось будемо робити, щось не будемо, на період з 15 до 19 березня 2024 року. Всі розрахунки робимо за київським часом. Як завжди, починаємо з агрогороскопу. Отож, з 15 по 19 у нас будуть якраз два періоди таких, і це періоди, два знаки буде місяць проходити. 15-16 місяць буде в знаці Близнюки. 17 не розглядаємо, тому що там у нас період і переходу місяця з першого в другу фазу, і місяць без курсу. Отож, давайте розглянемо 15-16. Місяць, зростаючи в знаці Близнюки. У нас 16-го починається перехід місяця з першого в другу фазу, тому ми плануємо з 6 години ранку 15-го та до 18 години вечора посіви насіння квітів, полуниці, суниці, валеріани в завчасно зволожений ґрунт. Близнюки покровительствують ось цим рослинам, але це час стихії повітря і необхідно завчасно зволожити ґрунт, щоб насіння не задихнулося і не загинуло. Тому, будь ласка, завчасно зволожуйте ґрунт. Що ж, далі йдемо розсада в Близнюках, її не турбуємо ні 15-го, ні 16-го. Для квітів можна сіяти насіння квітів, ми вже про це говорили. Можна посадити, зараз продають вже в теплих регіонах дуже багато різних квітів. Це корневище разом з квітками. Будь ласка, їх можна теж посадити, але не поливайте. Пам'ятайте, що це період стихії повітря. Кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та хвороб.
Поливи та підживлення на 15-16 не плануємо і не проводимо. В саду прибираємо, зелені операції не проводимо. Можемо збирати врожай в теплих країнах і робити заготівлі. До речі, заготівлі будь-які робимо. Квашення капусти не плануємо. Настоянки та збирання лікарських рослин 15 тут все добре, а ось 16 треба завершити всі ці роботи до 17 години вечора. Риболовлю не плануємо, кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб. Інкубація на ці 2 дні теж не планується. А тепер будьте, будь ласка, уважні, хочу пояснити, чому у нас отакі періоди і з чим це пов'язано. Це результат досвіду минулого року, і зараз я розглядаю теж ще до цього 1 рік, тобто 2 роки вже, зараз 3-й, ми будемо досліджувати і далі цей феномен. Так от, знак рак, здавалось би, дуже добрий знак, продуктивний. Але на наші рослини, на насіння, на землю, на нас впливають не тільки місяць, але і сонце, і сузір'я, через яке проходить місяць. Отож, дивіться, у нас 17-го перехід місяця із знаку близнюків в знак рак 11:42. І перехід місяця з першої в другої фази о 6 годині ранку 11 хвилин. Здавалось би, тут можна після 18 години, вже буде чистий продуктивний час, можна було би і щось і посіяти. Але ми не можемо сіяти, можемо тільки сидирати, тільки такі сидирати, що швидко в нас вони будуть заправлені в землю. Це після 18 години вечора, якщо сильно треба. Але краще перенесіть на 18 і дивіться, 18 не зранку, а після 15 години ми плануємо. Чому? Тому що це сузір'я, через яке буде проходити місяць, буде до 14:58 проходити. Це сузір'я називається Ардра, за яке відповідає Раху. І ось коли місяць проходить Ардру, мало того, що це місяць в знаці стихії води, раз. 1. 2. Сонце теж знаходиться зараз в стихії води, саме в ці дні ще. Далі, Ардра, Раху – це ті енергії, які завдають дуже несприятливі енергії для того, щоб рослина розвивалась, росла. От ми, скільки спостерігали, дуже хворіють ці рослини. Я не говорю вже про врожай. Вони такі хворобливі, що їх дуже-дуже важко витягувати. І немає смислу навіть це робити, тому що ви просто і насіння, просто на вітер викинете, і ваша праця, і нерви, все це піде на смарку. Ну, таке слово у мене є, тому, будь ласка, не сильно мене ругайте. А ось дивіться, що далі. Після 15 години 18-го у нас вже місяць перейде в сузір'я, за яке відповідає Юпітер. А Юпітер – це ж просто краса, це і врожай, це і здоров'я, це все добре і велике, і збільшене. Тому, будь ласка, 18-го починаємо посіви тільки після 15 години дня. Далі у нас 19-го теж буде місяць проходити знак рак, але о 21 годині 34 хвилини перейде в знак лев. Причому місяць без курсу починається о 20:53. Тому 19-го працюємо тільки до 20 години вечора. Отож, давайте розберемося вже, покладемо крапку, що ми, в які кордони часу будемо сіяти. Ось 18 після 15 години, 19 до 20 ми можемо сіяти насіння на розсаду помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, різних зелених культур, сидиратів. Можемо пророщувати насіння. Вершки, будь ласка, можна сіяти. Отут буде результат уже добрий. Нам допоможе в цьому Юпітер. Тому, будь ласка, я думаю, що відповіла на ваші питання, тому що ми і окремо по культурам вже пояснювали цю тему, пояснювали результат минулого року. Зараз ще раз повторюю, щоб ви не зробили помилку.
Що ж тепер до розсада? З розсадою 17-го не працюємо, а 18-го після 15-ї години теж, як і посіви, і розсаду після 15-ї години. І 19 до 20 проводимо пікірування, перевалку, пересадку, посадку, все, що треба з розсадою робите. Квіти та кімнатні рослини теж починаємо працювати з рослинами. Тут у нас 17-го поливи та підживлення, поливи з 12 години, підживлення увечері, а вже 18-го з 15 години працюємо з розсадою. Тобто ми робимо перевалку, пересадку квіткових рослин і всі інші роботи з розсадою. До речі, можна після 15 години і до кінця доби 19 до 20 можна робити перевалку кімнатних рослин. Тут будуть актуальні ефективні поливи та підживлення. Підживлення 19 вже до 18, а поливи до 20 години вечора, навіть 21 години вечора. До речі, поливи та підживлення для будь-яких рослин. 17-го у нас поливи починаються після 12-ї, підживлення увечері. 18-го вся доба і 19-го у нас будуть ефективними поливи до 21-ї години, а підживлення до 18-ї години вечора. Наступний знак – знак стихії вогню. В саду вихідні, тому що це період знаку рак, якби влітку, то ми поливали би. А зараз, якщо ви ще не завершили стратифікацію насіння, будь ласка, можна її зробити. І можна проводити щеплення 18-го після 15-ї, 19-ї до 20-ї години вечора. Все. Тепер йдемо далі. Зелені операції не плануємо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовлю можна запланувати. Якщо вже десь починається нерест, будь ласка, не хвилюйте риб. Вони повинні спокійно займатися майбутнім своїм потомством. Далі кімнатні овочі. 17-го починаємо таку роботу. Поливати після 12-ї години дня, підживлення ввечері. 18-го поливи підживлення 24 години ефективні, а от 19-го поливи до 21-ї години, а підживлення до 18-ї години вечора. Приведіть, будь ласка. Що стосується інкубації, от 17-го починається період, коли можна закладати яйця курей на інкубацію. Це 17-те. 18-го тут йде у нас вже і більше буде роботи, тому що тут не тільки кури закладаємо їх яйця, але й перепілки теж можна закладати на інкубацію. І такий же день у нас 19-го, то теж кури та перепілки. Йдемо далі, а далі у нас дуже цікава рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я». Ми вже з вами знаємо, що це зростаючий місяць і можна тут багато чого встигнути зробити. Але в нас тут є перехід місяця із першої в другу фазу, є місяць без курсу, тому, будь ласка, будьте уважні, що ми можемо тут запланувати. Можемо розпочинати справу та купувати дорогі речі 15-го. З 6 ранку починаємо до кінця доби, 16-го зранку до 18-ї вечора, не пізніше. 17-го починаємо тільки після 12-ї години дня. 18-го вся доба добра, 19-го до 20-ї години вечора. Але в мене є ще таке до вас прохання. Старайтеся все, що ви хочете, щоб воно росло, розвивалося, несло позитивну енергію, робити все в світловий день, коли сонечко на небі. Тому що коли сонечко, то воно ще додатково дає енергію для ваших справ. Що ж, ми про це вже проговорили, розібралися з справами. Йдемо далі в будинок, 15-16, грубо камін, норма повинна бути. Можна планувати стрижку волосся та стрижку нігтей 15-го, 16-го до 18-ї вечора. Фарбувати волосся тільки органічними фарбами, і причому 15-го можна, 16-го до 18-ї години. Мити волосся можна, але не плануємо сауну, не плануємо працювати з різними масками і не займаємося очищенням шкіри. Пам'ятаєте, це вже зростаючий місяць. Очищення організму також не плануємо і не працюємо з різними творчими роботами в плані вишивки, в'язання і так далі. Рукоділля.
Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання прибирання можна запланувати, але це такі, знаєте, трошечки якісь, вони не брудні речі і не сильно брудно там, де треба прибирати. Така поверхневе прибирання і просто освіжити білизну. Отак можна це зробити. Ремонтні роботи тут буде все нормально, провітрювання речей при гарній погоді теж буде нормально. 17, 18, 19. Тут грубо камін обіцяють вам дим, будьте уважні. Не плануємо на ці дні, на 17, 18, 19, стрижку волосся, стрижку нігти і фарбування волосся так. Мити волосся можна 17 до 11:30, потім ні 18, 19 до 21 години 30 хвилин. Далі вже можна мити волосся. Сауну на ці дні не плануємо. Догляд за шкірою. От маски почнуть працювати 17 після 12 години дня, 18 та 19 до 20. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також ні, рукоділлям не займаємося. Тісто в цей час, коли в знаці рак знаходиться місяць, пливе, тому треба більше борошна або менше рідини. Прання і прибирання так, з плюсом. Ось коли буде добра якість. Це в нас 17, уже після 12 години можна це все робити. 18 і 19 до 18 години вечора. Але ремонтні роботи на ці дні, на 17, 18, 19 не плануємо і не плануємо провітрювання речей. Це знак стихії води тут працює, тому ці роботи переносимо або раніше, або пізніше. Наступна рубрика «Здоров'я». 15, 16 і 17 березня будуть працювати енергії знаку Близнюки. А в цей час вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативно-нервова та дихальна системи. Не можна в цей час проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та величкової залоз. Під контролем повинна бути вся нервова система. Отож, в цей час треба себе берегти і не планувати сауну, про що ми якраз з вами і говорили. І ще ми повинні розглянути ще один знак. 17-го будуть працювати не тільки енергії близнюків, а і знаку рак. Отож, 17, 18, 19 будуть дні знаходження місяця в знаці рак, а в цей час вразливі. Грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїд, пневмонія, гастрит, виразка шлунку, діабет, печія. Будьте уважні, не можна займатися голодуванням та переохолоджуватися. А тепер ще важлива інформація для тих, хто планує лікування, протезування та видалення зубів. Лікувати та протезувати зуби можна буде 17 березня тільки після 12 години дня. Будь ласка, ще раз нагадую, у нас є окремий гороскоп, нагадую. 18 та 19 теж можна займатися лікуванням та протезуванням зубів. І видаляти зуби можна 18 та 19 березня. Окремо виділила, вже окремий є гороскоп, так що я вам відповіла на це питання. Так, це зростаючий місяць, але якщо необхідно щось дуже швидко зробити, особливо з видаленням зубів, то це можна в ці дні зробити. До речі, і лікування, протезування, ці періоди теж підходять, саме як я назвала, 17 березня після 12 години, 18-19 в знаці рак можна робити важливі справи з нашими зубами.
Ну що ж, наше відео сьогодні підходить до завершення. Ми розглянули дуже важливі питання, які треба запланувати, зробити з 15 по 19 березня 2024 року. Бажаємо вам успіхів у всіх справах, усіляких вам гараздів, тепла та затишку в ваших оселях, успіхів у всіх справах. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.